Донецький університет внутрішніх справ організував в Кропивницькому безплатні курси з фізичної підготовки для вступників. Разом з інструкторами вишу молодь тренується двічі на тиждень. Вибігають на короткі та довгі дистанції, вчаться відтискатись та качати прес. Усе заради того, аби виконати нормативи та не завалити вступні іспити з ФІЗО. Чи по зубах абітурієнтам спортивна поліцейська програма, оцінив наш Володимир Іванченко. В сторони, повернулися, вихідне положення, оп'ять сюди зробили, достатньо, встали, попригали, відновлюємося. З енергійної руханки розпочинається тренування для хлопців і дівчат, які планують стати курсантами Донецького університету внутрішніх справ. Добре розігрівши м'язи, майбутні вступники за секундоміром біжать крос навколо стадіону. Результат доволі посередній, констатує тренер. Одне коло вони подолали, поки не зовсім гарно, 2 хвилини 28 секунд. А треба пробігати ці 400 метрів десь за хоча б хвилину 50-55. Під орудою пана Юрія молодь тренується трохи менше місяця. Його завдання – покращити фізичну форму абітурієнтів, аби ті успішно склали вступні іспити у ЗВО. Після перших занять прогрес, хоч і невеликий, але є, говорить тренер. Приємно те, що молоді люди мають бажання бути сильними і здоровими, це саме головне. Тренування в залежності від навантаження, коли вони прийшли, вони навіть не витримали навчальну програму школи, тобто після 40 хвилин їм стало вже погано, і вони сказали, давайте наступний раз. А зараз вони вже спокійно витримують годину, годину 10, це дуже приємно. У поліцейському університеті пояснюють, курси з фізичної підготовки проводять, аби розвинути швидкість, силу та витривалість вступників. Тест із фізичної підготовки вони складатимуть за визначеними нормативами. 100 метрів вони повинні пробігти не більше, ніж за 15 секунд. Якщо ми кажемо про комплексно-силову вправу, то це для хлопців 45-55 разів, для дівчат відповідно 40-50. Таким чином, це в перший день складається. В другий день складається 1000 метрів. 1000 метрів для хлопців час від 3 хвилин 40 секунд до 4 хвилин, для дівчат 3 хвилин 50 секунд, 4 хвилини 10. Після швидкісного спринту в Оксани збилося дихання і стрибнув тиск. Це перше тренування для дівчини, тому навантаження поки що даються важко. Наприклад, віджиматися взагалі не вмію. Ну, взагалі. Біг, ну, ще так, більш-менш, але фізична підготовка ніяка. А от Олександр поволі покращує свої показники. В силових вправах хлопчина не пасе задніх. За хвилину зробив 30 відтискань від підлоги, плюс 26 скручувань на прес. Але і це для нього не рекорд. Вдома я, так би мовити, трішки намагався також складати ці нормативи. У мене 28 виходило, сьогодні трішки менше. На жаль. Загалом на курси з фізичної підготовки записалися 60 хлопців і дівчат. До тренувань інструктори допускають лише тих, хто не має лікарських протипоказань. Іспити з фізичної підготовки абітурієнти складатимуть у липні. В запасі ще 2 місяці. Цілком достатньо, щоб привести тіло в тонус і гідно проявити себе перед екзаменаторами, переконане керівництво вишу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».